У Хмельницькому Свято-Покровському кафедральному соборі ранковий молебень за військовополонених захисників України і за загиблих героїв російсько-української війни. Молиться за українських воїнів волонтерка Галина, її син Володимир, який загинув 29 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання, розповіла, добровольцем пішов захищати країну. Він підійшов і сказав: «Мама, я тебе так люблю». Ну, він це завжди говорив і йому теж сказав, що тебе люблю, сину. І потім я знала, що він поїхав. Він поїхав і він попав зразу дуже в гарячі точки. Він був старшим сержантом. І я горда своєю дитиною, дуже горда. Чекає на визволення чоловіка з російського полону Тетяна. Молитва, каже, єдиний спосіб, яким вона рік спілкується з чоловіком. Ми віримо з самого початку, ще як вони перебували на Азовсталі, ми кожного дня молилися, і Бог допоміг їм вийти звідти живими. Зараз ми молимося за їхнє повернення додому живими і здоровими якнайскоріше. Рік і два місяці чекає на повернення сина з полону Наталія. У собор, розповіла, прийшла помолитися за всіх українських захисників. Тим, хто знаходиться на лікуванні, скоріше виздоровлення. Тим, хто боронить сили, ну і скоріше закінчення цієї війни жахливої. Дочекалася на повернення чоловіка з російського полону Тетяна з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. До собору, каже, прийшла, аби підтримати інших. Дуже вірила і дуже чекала, і мені здається, що це допомогло. Тому що сам В'ячеслав, мій муж, який вийшов із плену, він говорить, що якась невідома сила спасала його і в Азовсталі, і в плену. Сьогоднішній день для молебню за українськими воїнами, за словами волонтерки Лесі Стебло, вони обрали символічно. 20 травня – це якраз річниця, коли наші захисники гарнізону Маріуполя виходили з стін Азовсталі. Ми точно знаємо, що вони гідно і достойно виконували свій обов'язок, вони гідно і достойно, починаючи, більшість з них з 2014 року пішли на захист своєї рідної землі. Після молебню хмельничани вийшли на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому», яка, за словами однієї з її учасниць Надії, відбувається щоп'ятниці, починаючи з 19 серпня минулого року. Це, каже Надія, 40-та акція, на якій вони підтримують полонених і їхні родини. Наші захисники перебувають у руках ворога, і їм потрібна, по-перше, наша підтримка, по-друге, за них потрібно боротися, адже наша сила і наша віра їх повертає додому, сильними, міцними, мужніми. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.